На сьогоднішній день проєктно-кошторисною документацією передбачена заміна інженерних мереж по вулиці Преображенській, у тому числі мережі водопостачання. По вулиці Преображенській ми плануємо до кінця вересня відкрити перевулок перехрестя Старопортофранківський Новощипний ряд Преображенська для того, щоб запустити трамвайний маршрут по Новощипному ряду. Потім ми перекриємо вулицю перевулок Пантелеймоновська та Преображенська. І срок закінчення робіт до кінця цього року. На сьогоднішній день прокладено нову мережу водопостачання, трубу шириною 450 мм. Ми замінили повністю стару мережу, яка ще там була дореволюційна, скажімо так. Нова мережа водопостачання більш водопропускна, відповідає всім стандартам та має значний срок експлуатації. І для того, щоб перепідключити нову мережу до існуючої, нам потрібно відключити, на жаль, воду з 9 ранку 29 липня по 9 ранку 30 липня. Приносимо свої вибачення за незручності.